Хрещенські морози цього року виправдали свою назву та й снігу з кригою вдосталь для гарних світлин. Фотографи радіють, а комунальники працюють цілодобово. Поки мешканці міста сплять, комунальники чистять дороги. Взагалі вони прибирають сніг цілодобово, але основну роботу виконують вночі. Проти ночі 19 січня долучилася до робіт і наша знімальна група. Основну частину роботи вони виконують вночі, бо вдень їм заважають автомобілі. Дороги подекуди дуже важко чистити. Доводиться об'їжджати припарковані автівки та маневрувати у потоку машин. Ми стараємося днем працювати, підбивати, ну, як виходить, але багато ми пропускаємо днем. А так, основно, ми ночі вичищаємо, щоб люди утром їхали, нормально було чисті дороги. Час снігопадів, мабуть, найбільше випробування для водіїв спецтехніки. Їхній керівник розповідає, працюють настільки інтенсивно, що часто не мають змоги зупинитися і перекусити. Саме складне те, що в місті дуже багато машин, які стоять на дорогах. І вони мішають, просто мішають нашій роботі. Тобто, не дай Бог, камішек попав, за машинами ганяються. Ну, звісно, що ми петляємо, як зайці по всій дорозі. Зараз час пік з прибирання снігу вже минув, хоча все одно роботи більше, ніж вдосталь. Водії зізнаються, протягом останніх кількох років працювати трохи легше. Їм почали виділяти нову техніку. Крім власного комфорту, це ще й швидше. Намного швидше, ніж стара техніка. Стара техніка була вже дряхла, мазута тече з нею. І робота, звісно, механіка і автоматика намного швидше робота йде. Найбільша нелюбов у водіїв спецтехніки – до маршрутчиків. Мовляв, часто підрізають і заважають роботі. Ми у цьому впевнились на власні очі. Під час розвороту звідкілясь вискочив мікроавтобус і ледве не втрапив під ківш до кразу. Ну, їде, розумієш, і отак їде, що машина йде на розворот, він підлазить по барабану. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.